Сергію, вітаємо з перемогою. Вона простою не була, і ваше враження, безумовно, емоції зашкалюють, але між тим. Да, спасибо ребятам за победу. На протяжении турнира все старались. Жалко, что в самую финальную часть не попали. Ну, всегда выходит сильнейший. Будем работать над этим, будем стараться в следующий год попасть в самую финальную часть. И будем для этого работать и стремиться. Підкажіть, будь ласка, те, що у воротах був Карпов, це чому? Це отакий от за задумкою тренера чи з інших причин? Ну, більше з інших причин, в тому, що воротарі два основні, вони травмовані. І прийшлося тренеру вибирати серед гравців, хто буде стояти в воротах. Ну, нас, ну, показала гра, що тренер правильно зробив вибір. Спрацював. Да. З перемогою. Спасибо. Спасибо.